7 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі попередньої доби один український боєць загинув, четверо поранені. Російські окупанти 15 разів відкривали вогонь по наших позиціях, зокрема і з заборонених видів озброєння. Бойовики гатили з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів, БМП та стрілецької зброї. Також застосовували протитанкові керовані ракети. Під ворожими обстрілами опинилися захисники Кримського, Луганського, Майорська, Авдіївки та селищ Приазов'я. Сьогодні опівдні починається розведення військ поблизу Петрівського, якщо з боку бойовиків не буде обстрілів. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Нагадаю, початок процесу у Петрівському планували на 4 листопада, однак через ворожі атаки українська сторона відтермінувала відведення військ, адже необхідною умовою розведення є дотримання 7-денного режиму тиші. Нардепа Ярослава Дубневича взяли під варту. Рішення ухвалила апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. Запобіжний захід йому обрали до 31 грудня цього року. Або ж він може внести заставу – 90 мільйонів гривень. Нагадаю, 2 листопада Вищий антикорупційний суд визначив Дубневичу заставу в розмірі 100 мільйонів гривень і без арешту. Нардепа підозрюють у тому, що через підконтрольних юросіб він продавав комплектування для залізниці за завищеними цінами. Збитки державі склали майже 93 мільйони гривень. Підрив автівки, який стався напередодні у Києві, кваліфікували за статтею «умисне вбивство». Загинула одна людина, двох поранено. Відомо, що один із постраждалих – підприємець Ігор Сало, власник фармацевтичного бізнесу. У поліції розглядають версію, що саме на нього і був організований замах. Деталі злочину збирав Даніл Снісер. Момент вибуху «Мерседеса» на Житомирській трасі зафіксував відеореєстратор однієї з автівок. Вибуховий пристрій спрацював, щойно іномарка бізнес-класу зупинилася перед світлофором на повороті до селища Чайка. Очевидці розповідають, ударну хвилю відчули за кілька сот метрів. Вибух, луна произошло там без поняття. Що в складі були, там такий рухот стояв. Правоохоронці, які працювали на місці події, встановили, вибухівку запустили дистанційно. Її на дах броньованого «Мерседеса» жбурнув мотоцикліст і втік. Вибухом дах «Мерседеса» розбило вщент. Один із пасажирів загинув на місці. Власника іномарки, відомого бізнесмена Ігоря Сала та його водія, ушпиталили. До лікарні з пораненнями також потрапив кермувальник, машина якого була поруч. Загиблим виявився працівник поліції охорони, який здійснює охорону згідно договору. Також в лікарняних закладах перебуває підприємець та його водій. В ході розшукових першочергових оперативних заходів нам було встановлено, що до автомобілю ззаду під'їхав мотоцикліст, який поклав на дах автомобіля вибуховий пристрій, від'їхав на відстані та, скоріш за все, привів дію цей вибуховий пристрій. За однією з версій поліції, мішенню зловмисників був власник іномарки Ігор Сало, директор фармацевтичної компанії. Вказана подія нам кваліфікована за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». В теперішній час вживаються усі заходи щодо встановлення та затримання усіх осіб, які причетні до вказаного кримінального правопорушення. Слідством розглядається декілька версій цього кримінального правопорушення, але одною з головною ми розглядаємо підприємницьку діяльність потерпілого. Наразі тривають пошуки мотоцикліста, який кинув вибухівку. Зловмисникові світить до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Даніл Снісер, новини телеканал «Інтер». Київ частково закрили для проїзду вантажівок. Години пік рух автошляхами міста обмежили для автомобілів заважки понад 4,5 тонни. Поки що всіх зупиняють лише на Житомирській трасі, на під'їзді до столиці. Докладніше розкаже Магда Кривов'яз. Від самого ранку на Житомирській трасі черга фур. На кількох блокпостах поліцейські зупиняють усі вантажівки на під'їзді до столиці. Чому стоїмо, не знаю. З 7 до 10 ранку та з 5 до 8 вечора ваговози в місто не пускатимуть. За даними Київської адміністрації, щогодини до столиці в'їжджає 20 тисяч фур, а це істотно позначається на трафіку та й на якості повітря. Проте водії такі обмеження вважають недоречними і скаржаться, це ускладнило їм роботу. Зараз зібрали таку кількість транспорту і зараз із усіх сторін Києва врине в Київ. Що з того вийде, який толк? У мене розрахований час, мене забрали годину часу. Що я тепер маю зробити? Як я маю доїхати, поставити товари, доїхати до митниці? У мене закінчиться час роботи.
я не доїжджаю. Доволі таке неприємне обмеження, тому що є сроки, потрібно бути на об'єкті в определені години, і тепер все, появляться проблеми. Ось водії легковиків таку ініціативу підтримують. Отлічна затея, наконец-то услышали. По окружной їздити невозможно. Каждый день, даже в обед пробки. Фури нарушають, аварій мільйон. Я думаю, це класно, тому що якби ці фури заважають, і за них весь час пробки. На мою думку, я б взагалі їх в місто не впускав. У КМДА пояснили, поки що стежать за ситуацією і за необхідності готові переглянути умови обмежень. Сподіваються, таке нововведення покращить ситуацію із заторами в столиці. Київ, на жаль, є транзитним містом. Без великої окружної дороги, яка б відвела весь потік від Києва. І весь транзит з Європи, з Одеси і таке інше, йде повз Київ. І тому транзит, а кияни отримують затори. Впродовж одного тижня ви побачите, що водії будуть знати, що треба попасти в місто або до 7 ранку, або приїжджати з 11. Поки що в'їзд для вантажівок перекривають лише на Житомирській та Бориспільській трасах. Згодом планують зупиняти ваговози і нарешті під'їздів до міста. Магда Кривяс, Василь Сініцин, новини, телеканал Інтер. Сквер Небесної Сотні, який півтора року тому повернули у власність держави, можуть забудувати. Колишній власник ділянки знову подав до суду, щоб повернути її. У справі розбиралася Катерина Сривкова. Нині сквер Небесної Сотні має ось такий вигляд. За часів головування Леоніда Черновецького цю ділянку продали у приватну власність. Тут хотіли звести елітний офісний центр. Цей клаптик землі обгородили парканом і залишили стояти на 7 років. Під час Революції Гідності паркан довкола цього скверу розібрали, щоб звести барикади. Саме тоді з'ясувалося, що тут був суцільний смітник. Нині огорожі тут вже немає, втім сміття так і лишилося. Будівельне та побутове сміття, старі меблі і техніку – все це активісти вивозили тоннами. Втім, без щоденного догляду сквер занепадає. Люди намагалися самотужки підтримувати пам'ятне місце, висадили дерева та побудували дитячий майданчик. А тим часом тривала боротьба у судах. Ми виграли в усіх судах, на всіх рівнях, і Верховний суд України також зафіксував, що ця земельна ділянка була передана з великими порушеннями у власність, і потрібно повернути її у власність держави. Дорожки є. Щоб можна було кожному об'єкту підійти. Ну і на задньому дворі тепліці я придумав фонтан. Волонтери вже взялися розробляти план реконструкції, долучили і школярів. Вони мають свіжі ідеї, до яких би дорослі навіть не додумалися б ніколи. Ми кожен день туди приходимо і роздивляємося, міряємо всі речі. Ми хочемо додати ще сцену двохповерхову, ми хочемо додати тиху зону та театр. Та замість втілювати ідеї в життя, активісти знову йдуть до суду. Повернути парк у власність держави Верховний суд постановив ще півтора року тому. За цей час ділянці так і не надали офіційного статусу скверу, тож колишній власник вирішив не втрачати можливості. Власник землі побачив, що земля нікому, окрім простих людей, не потрібна, і вирішив знову подати до суду. Нібито неправильно була проведена експертиза щодо встановлення статусу цієї ділянки як особливо цінної ділянки історичної. Поспілкуватися з представниками колишнього власника нам не вдалося. Офіс його фірми у Лондоні. На засідання представники позивача взагалі не з'явилися. Тож суд укотре ухвалив рішення на користь скверу. Суд ухвалив. Заяву залишити без розгляду. Це означає, що а, сквер залишається в державній власності, б, ще раз сподіваюся, що місто протягом 1,5-2 місяці надасть остаточно статус скверу. Жодних дій по відношенню до забудови, будь-якої забудови скверу місто не допустить. Активісти сподіваються, що колишній власник не стане знову оскаржувати рішення суду, і всі охочі зможуть якнайшвидше облаштувати сквер і перетворити його на затишне місце відпочинку киян. Катерина Сривкова, Олексій Шматов, Василь Синіцин, Денис Швець, новини телеканал Інтер. На 69-му році пішов з життя Патрік Луї Віттон. Він був дизайнером одноіменного французького будинку моди, який спеціалізується на виробництві валіз і сумок, одягу, парфумерії та аксесуарів класу люкс. Модний будинок був заснований 1854 року. Технологія виготовлення його продукції за півтора століття особливо не змінилася. Більше половини операцій досі виконуються вручну. Патрік Луї Віттон продовжив сімейну традицію, приєднавшись до майстерні 1973 року.
року. Його справу прийняли сини та онуки. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.